Правоохоронці затримали начальника одеської патрульної поліції Дмитра Хмарука за порушення правил дорожнього руху. У мережі поширюється відео перевірки Хмарука, номер автомобіля якого не пробивається у базі даних. До того ж, при собі очільник патрульної поліції не мав документів на автівку. Втім, поліцейські свого колегу відпустили, провівши профілактичну бесіду. Це ви для цього визвали? Ні, ми визвали, бо людина нарушила правила дорожнього руху. Які саме? Даний номерний знак не відповідає даному автомобілю. Звідки у вас така інформація? Пробили ваші колеги, є фотографія з планшета, нема такої машини в базі. Я зараз з вами проводжу профілактичну бесіду. Кажу вам про те, що у подальшому це є порушення правил дорожнього руху. Я думаю, що ми обмежимося. По базі пробили, все є. Всього доброго. А що, все, можна їхати? Ну так, да, і на підвесах можна їздити, і все. Поліція, так можна, так? У прес-службі патрульної поліції повідомили, що обставини події наразі з'ясовуються та здійснюється перевірка. Зазначу, за їзду на незареєстрованій машині без номерного знака або з номерним знаком, який не відповідає вимогам стандартів, передбачено штраф 850 гривень. Саме така санкція загрожує порушнику, якщо потрапити патрульним вперше. У разі повторного зауваження поліції порушнику доведеться заплатити вже 1700 гривень. Також людині, яка зневажає ПДР, загрожує вилучення транспортного засобу. Що стосується управління автомобілем без документів, порушнику загрожуватиме штраф розміром у 25 неоподатковуваних мінімумів.